студентської ради Мелітопольського коледжу дату. На жаль, насильство в сім'ї та за ознакою статі є актуальною проблемою сьогодення. Якщо людина стала свідком чи володіє будь-якою інформацією про насильство, вона повинна звернутися до служб гарячих ліній, які нададуть їй необхідну допомогу. Ця кампанія була створена для того, щоб привернути увагу людей до цієї, на жаль, розповсюдженої проблеми.